Анна Жеревчук живе у Миколаєві, але щотижня їздить до батьків у Вітовський район. Відстань до села Новоселівка – 35 кілометрів. Дівчина розповідає, на початку цього місяця проїзд дорожчав на 7 гривень. Раніше маршрутка коштувала 38 гривень. Перед локдауном проїзд дорожчав до 45 гривень. З одного боку, так, це дорого. З іншого боку, я розумію водіїв, тому що людей стало набагато менше. І маршрутка не заповнюється навіть наполовину. У 2015 році постановою Кабінету міністрів України було скасовано державне регулювання тарифів на перевезення пасажирів на приміських і міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутах загального користування. Тепер ціни визначають перевізники. Якщо до 2015 року адміністрація регулювала тариф, і там не враховувався фактор, там, просто йшов по кілометру, оплата. Зараз вже підприємство вже виокремлюють. Один маршрут може бути коротший, але там більше рейсів. Звісно, що на ньому тариф можна поставити і менше. Якщо там дальні маршрути, затратна частина більша. Тому і законодавець відмінив регулювання, так званий вільний тариф, і підприємство вже дивиться зі своєї економічної складової і встановлює тариф на перевезення на тому чи іншому маршруті. На Миколаївщині пасажирські перевезення обслуговують більше 20 підприємств, каже генеральний директор обласної асоціації автомобільних перевізників Сергій Косенчук. Тариф востаннє підвищували у 2018 році. Ми розуміємо, що з 2018 по сьогоднішній день виросла як і мінімальна заробітна плата, так і вартість пального і вартість комплектуючих і транспортних засобів. Тобто обслуговування вказаних автобусів суттєво здорожчало. Тобто перевізники обрахували ті, хто який обслуговує маршрут, яка його протяжність, скільки стоїть обслуговування і утримання транспортних засобів, і підняли відповідно вартість проїзду. Завдяки підвищенню цін на проїзд підприємці матимуть змогу покращити якість своїх послуг. Дійсно вплине отримання достойної винагороди за перевезення, дозволяє перевізникам обновляти рухомий склад, здійснювати поліпшення і заміну транспортних засобів. Кожен керівник кожного підприємства бажає мати на своєму підприємстві нові сучасні автобуси, які, по суті, не потрібно ремонтувати, скажімо так. За словами Сергія Косенчука, з часом компанії-перевізники можуть знизити тариф. Це залежатиме від ціни на пальне. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.